Новини на першому діловому, студії Юлія Кохан. Вітаю вас. 44 населених пункти Західної України залишилися без електропостачання внаслідок дощів та поривів вітру. За повідомленням Держслужби з надзвичайних ситуацій, в ніч на 31 липня знеструмлено 29 населених пунктів у Волинській та 15 в Івано-Франківській областях. Синоптики прогнозують похмуру та дощову погоду і сьогодні. На заході України оголошено штормове попередження. Очікуються грози, місцями сильні зливи, град та шквали. ВВП України у другому кварталі цього року впав на 1,1%, за даними Державної служби статистики, порівняно з першим кварталом поточного року. І з урахуванням сезонного фактора, спад ВВП становив 0,4%. Нагадаю, уряд прогнозував зростання ВВП за підсумками 2013 року у межах 2,5-3,4%. Тоді як Міжнародний валютний фонд передбачав, що в поточному році ріст ВВП України становитиме 0%. Уряд сьогодні не засідатиме. Прем'єр Микола Азаров все ще у відпустці, а виконуючий його обов'язки Сергій Арбузов вирушає до Німеччини. Там у нього запланована ціла низка зустрічей, зокрема з міністром закордонних справ та віце-канцлером ФРН. Крім того, у планах візиту – спілкування з представниками бізнес-кіл. Кабінет міністрів збереться вже завтра. Близько 70% новобудов в Україні зводять за допомогою неякісних матеріалів. Головна причина, за словами архітекторів, бажання забудовників заощадити. Переважно неякісні матеріали використовують для будівництва житла економ-класу. У профільному міністерстві таку інформацію спростовують. Мовляв, всі будматеріали тестують. Ми використовуємо в будівництві тільки матеріали, які пройшли відповідне тестування, сертифікацію. І тому казати, що в країні використовується 70% продукції неякісної, я точно можу це спростувати. Для цього є державна архітектурно-будівельна компанія, інспекція, яка повністю всі ці питання відслідковує. При розробленні проєктно-кошторисної документації також вказується, з якого матеріалу будуть виготовлятися. При проходженні державної експертизи це також відпрацьовується, всі ці питання знаходяться у нас на контролі. Ініціатива Нацбанку заборонити операції на суму понад 150 тисяч гривень заморозила ринок нерухомості. З травня до червня кількість угод зменшилася в рази. Квартир купують втричі менше, приватних будинків – четверо. Продавці намагаються заробити на ажіотажі в перечутті 1 вересня, коли набуде чинності постанови НБУ. Лише впродовж місяця ціна на первинному ринку підскочила на 5%, на вторинному – на 10%. Одещина не виконує держпрограму «Доступне житло». Ліфти Львова передадуть комунальникам. На Харківщині з'являться фермерські магазини. Про це далі. Одещина не виконує державну програму забезпечення громадян доступним житлом. Головна причина – наднизька активність самих мешканців регіону. Перший внесок за нові квадратні метри – зависокий. В результаті область витратила лише 6 мільйонів гривень із 10 запланованих на зведення будинків. 368 родин виявили бажання придбати помешкання. При цьому в житловій черзі 35 тисяч сімей. Під контроль компанії «Львівсвітло» перейде більшість ліфтів. Комунальне підприємство мусить навести лад там, де не впоралися приватники. З 1400 підйомних кабін три чверті вичерпали свій ресурс. Відтак передача функцій контролю і ремонту остаточно не вирішить проблему. Мерії доведеться шукати інвесторів, готових вкласти кошти в ремонт. На Харківщині з'являться фермерські магазини і пересувні крамниці. Очільник області Михайло Добкін наголошує, будь-яка форма, яка дозволить створити нові робочі місця на селі, заохочуватиметься владою регіону. У держави братимуть у лізинг автомобілі та устаткування. Далі справа за самими аграріями. Тим більше, що попит на м'ясо, молоко, овочі, фрукти, ягоди з перших рук стабільно зростає.
Молочарі нарощують потужності. Цьогорічний приріст виробництва, за оцінкою Мінагропроду, складе 2,5%. Цього вистачить, аби ледь не на чверть скоротити імпорт та ще й збільшити експорт. Порівняно з першим півріччям минулого року кисломолочних продуктів виготовили більше на 11%, сирів – майже на 7%. Утім, перенасичення не буде. Українці за останній рік в 2,5 рази більше споживають молока. У Румунії 5 людей загинули внаслідок авіакатастрофи. Гелікоптер, на борті якого перебували бізнесмени, розбився на північному заході країни. Вижити вдалося лише одній жінці. Серед загиблих – німецький бізнесмен та його родина, один румунський бізнесмен та пілот. Вертоліт упав в озеро через кілька хвилин після зльоту. Я бачу, як вертоліт падав. За мить він опинився у воді. Я одразу ж почув гучний жіночий крик та кинувся на допомогу і побачив загиблих. Це було просто жахливо, але все ж таки жінка вижила. Прем'єр Сербії відправив у відставку міністра фінансів. Очільник уряду Іві Цадачич не задоволений економічною ситуацією в країні. Винуватим в цьому бачить саме Младжана Дінкіча. Проте політологи переконані, така гучна відставка може позбавити крісла самого Дачича. Адже партія «Об'єднання регіони Сербії», яку очолює екс-міністр фінансів, може вийти з урядової коаліції. А це спричинить дострокові парламентські вибори. У Сербії не проводяться жодні ефективні економічні реформи. Міністр фінансів не виконує свої обов'язки, тому має піти. Якщо коаліція розвалиться, я думаю, нам вдасться створити нову. Західні ЗМІ розкрили дані, отримані з чорних скриньок поїзда, що зазнав аварії в Іспанії. Суд може оголосити вирок у справі Сильвії Берлусконі вже сьогодні. Глава європейської дипломатії Кетрін Ештон зустрілась із поваленим президентом Єгипту Мохамедом Мурсі. Про це далі. Поїзд, що зазнав аварії в Іспанії, безпосередньо перед аварією рухався зі швидкістю 192 км на годину, а машиніст у момент інциденту розмовляв по телефону. Про це пишуть західні ЗМІ з посиланням на розшифровку даних чорних скриньок. За їхньою інформацією, чоловік обговорював якийсь план дій з одним із співробітників залізничної компанії. Нагадаю, трагедія сталася увечері 24 липня. Всі вагони поїзда перекинулися, а передостанній був повністю зруйнований. За уточненим даними, загинули 79 людей, ще 140 отримали поранення. Верховний касаційний суд Італії ухвалить рішення у справі колишнього прем'єр-міністра Сільвіо Берлусконі сьогодні або завтра. Про це заявив адвокат екс-урядовця Франка Коппі. У разі, якщо суд підтримає винесений раніше 4-річний вирок за амністію 2006-го, замінений на рік ув'язнення, Берлусконі загрожуватиме ще й 5-річна заборона обіймати державні посади. Оглядачі певні, швидше за все, колишній прем'єр отримає домашній арешт або ж громадські роботи. Нагадаємо, справа Берлусконі стосується махінації у компанії Mediaset з покупкою необґрунтовано дорогих прав на фільми і використання офшорних компаній для створення тіньових фондів та ухиляння від сплати податків. Повалений президент Єгипту Мохамед Мурсі здоровий і утримується в задовільних умовах, однак його місце знаходження засекречене. Про це заявила в Каїрі верховний представник Європейського Союзу і закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон після зустрічі з арештованим екс-президентом. За її словами, повалений лідер має можливість дивитися телебачення і читати газети. Він стежить за розвитком подій в країні. Зустріч тривала 2 години. Водночас Ештон відмовилася розкрити подробиці розмови. Рибу вагою понад 100 кілограмів та завдовжки у 2 метри 58 сантиметрів вдалося опіймати двом словацьким рибалкам. Журналісти та жителі Словаччини вкрай зацікавилися гігантським сомом, а рибалки із радістю розповідали, як їм вдалося його приборкати. Після того, як із сомом сфотографувалися всі охочі, його відпустили назад у воду. Це найбільша риба, яку колись тут вдалося впіймати. Сом настільки великий, що його навіть шкода їсти. Ми відпустили його знову на волю, але гордість залишилася. На цьому на все. Більше на сайті fbc.net.ua. Вдалого вам продовження дня, гарного настрою і хай вам щастить. Бережіть себе.